Із скаргами на задуху та біль у спині півроку тому 53-річний закарпатець звернувся по допомогу до медиків. Після тривалих обстежень лікарі запідозрили у чоловіка онко. Ми бачимо і лімфатичні вузли середостіння уражені, і уражена печінка, уражен кістка криш уражений, і також уражені лімфатичні вузли черевної порожнини. Найлегший метод діагностувати, ми зробили йому істернальну пункцію, але там теж нам дали відповідь, що повторно потрібно діагностувати, бо на 100% не можуть гарантувати нам те, що ми підозрюємо. Ми можемо менш щадящим методом зробити це під контролем КТ, трепан-біопсію пухлин. Аби чітко поставити діагноз та визначити, з чим саме мають справу, чоловіку призначили терапан-біопсію під контролем мультиспіральної комп'ютерної томографії. Це процедура, що здійснюється за допомогою спеціальної голки, яка дозволяє взяти на дослідження взірці новоутворення. Проте на Закарпатті такої процедури раніше не проводили. У медичному центрі «Діамед» вперше в області взялися за обстеження. Вдихніть і задержіть дихання. Дишіть далі. Пацієнт у кабінеті КТ. Йому ввели місцеве знеболення. Чоловіка просять затримати дихання. Тим часом фахівці-рентгенологи шукають потрібну ділянку. Створення правильної, чіткої, максимально навігації. Що це значить? Це вказати хірургу глибину розміщення патологічної ділянки, співвідношення з навколишніми анатомічними структурами, зокрема судинами і з паренхіматозними органами, що є дуже важливо, щоб не пошкодити, або, скажімо, пошкодження їх були мінімальними. І, власне, допомогти правильно зробити цю процедуру. Ми говоримо про ураження печінки, коли ми говоримо про пухлинні ураження нирок, то, звичайно, краще робити всі ці маніпуляції під навігацію, під контролем саме комп'ютерної томографії. Ми робимо це обстеження на низькодозових протоколах, тобто знижуємо максимально дозове навантаження на пацієнта і тим самим контролюємо саму процедуру проведення степ-бай-степ. Завдяки впровадженню інноваційних технологій медики можуть з легкістю встановити місце процедури. Згодом до роботи приступає лікар-онколог. Ми отримали матеріал після трепан-біопсії печінки. Пухлина знаходилася в печінці, вона і знаходиться, але для діагностики і правильної тактики лікування ми зробили трепан-біопсію, отримуємо гістологічне заключення, імуногістохімію і будемо знати на 100%, як лікувати пацієнта. Далі лікар-рентгенолог перевіряє, як пройшла процедура. Кровотечі після проведеної операції, і що все в пацієнта спокійно. Бачите, настільки грамотно зроблено, що навіть не залишається травмованого каналу, ми не бачимо. Висока роздільна здатність сучасного обладнання, яке нині є у медичному центрі «Діамед», а також професіоналізму фахівців дозволила провести терапан-біопсію безболісно та без наслідків для інших органів. Минуло 20 хвилин. Пацієнт може повертатися до своїх звичних справ. Будь ласка, як ви себе почуваєте? Змінно. Все добре? Нічого не болить? В голові не крутиться? Ні. Добре, чудово. Варто додати, показами для проведення біопсії під контролем мультиспіральної комп'ютерної томографії є виявлення новоутворень у ділянці шиї, грудної залози, черевної стінки, верхніх-нижніх кінцівках, нирках, печінці, а також тілах та дужках грибців, ребрах, грудині чи кістках тазу. Процедура проводиться для точної діагностики новоутворень, адже варто пам'ятати – рак не вирок, головне – вчасно звернутися до лікаря.